І насправді це катастрофічна ситуація, чесно. Це реально жорсткий снарядний голод. 2000 снарядів в день на фронт завдовжки 1500 кілометрів. Ну, просто далі кожен може сам порахувати, що це в реальності означає. У росіян 10 тисяч снарядів, тобто в 5 разів більше на день вистрілюється. Ну, щоправда, тут не варто порівнювати так от зовсім один в один, бо вони по-іншому звикли стріляти. Ви здивуєтесь, але вони при своїх 10 тисячах теж плачуть про снарядний голод. От вони буквально кричать про снарядний голод, тому що для них вважається мінімалочка, це 20 тисяч на день, а нормально вони себе почували от влітку 22-го, от коли вони собі дозволяли 60 тисяч снарядів на день вистрілювати, от так вони вміють воювати, щоб попереду просто котився буквально оцей вогняний вал, от артилерія просто рівняла все, а далі вони заходили. Ну, тобто справа в тому, що їхня артилерія, вона не вміє стріляти по цілях, вона стріляє по площах. А це вимагає абсолютно іншої кількості снарядів, аніж у нас, тому що наша арта стріляє дуже точно, дуже влучно, але 2000 це при будь-якій влучності, це ні про що, просто враховуючи розмір фронта. Доводиться певною мірою, частково доводиться заміняти дронами, але всупереч поширеному в тилу уявленні це абсолютно неадекватна заміна. Справа в тому, що от Авдіївка наразі тримається виключно на дронах і стрілковухі. Ну і питання, як довго ще от саме до речі, якщо нам таки доведеться скоро залишати Авдіївку, а на жаль, це дуже на то схоже, то це щоб ви розуміли, це не через те, що гарнізон не тримався, і не через які-небудь помилки нашого командування. Ні, це саме через снарядний голод. От є речі, які не компенсуєш при цьому бажанні. Так от, власне, але зараз Авдіївка досі тримається в цьому голоді. Вона тримається за рахунок FPV-дронів. От, але ж FPV-дрон достатньо просто подивитися. От хто вважає, що дрони замінили арту, просто погугліть картинку артилерійського снаряду і FPV-дрона. І все стане на місця. Заряд FPV-дрона, вибачте мене, в рази менший, відповідно менша руйнівна сила. І дистанція, на якій можна діставати FPV-шками, це зазвичай 7-8 кілометрів, ну десяток кілометрів в найкращих моделей. От тоді як арта працює, вибачте, на 40. Це принципова величезна різниця. Тобто ми наразі всюди намагаємося компенсувати арту дронами, в нас немає іншого виходу. Але це автоматично означає, що доводиться приймати ближній бій. Що доводиться приймати ближній бій, контактний бій, а це, скажімо так, і набагато складніше, і набагато більше втрати. Тому так, ситуація по фронту в цьому сенсі, ситуацію по фронту нам створив Дональд Трамп. Це треба прямо казати, він зробив те, дійсно, чого навіть росіяни не могли сподіватися. Він зробив їм на рік раніше такий подарунок, що просто... Але ми в цих умовах все одно мусимо триматися. І в цих умовах, приймаючи ці ближні бої, ми все одно завдаємо дуже великих втрат росіянам. І поняття дуже великих, ну, наприклад, в Авдіївці зараз співвідношення 1 до 12. От за кожного нашого загиблого героя лягає 12 орків. Ну, інша річ, що там співвідношення сил, там 1 до 20. От на одного нашого захисника там пре 20 орків в середньому. І, ну, тобто виходить, що так, що поки загине наш захисник, він встигає покласти 12 орків. Я кажу, знову ж, ми про середню статистику. Ясно, що кожен бій абсолютно різний. Але от в середньому виходить так, що кожен наш, перш ніж загине, встигає покласти 12 орків, але ще 8 лишається. От і ці 8 повзуть далі. Але абсолютно правий Кирило Буданов. Тому що він якраз бачить цю арифметику, да, вона не всюди аж така красива, як в Авдіївці. Авдіївська зараз це така, скажімо, найбільша саме наступка, де перемелюються ворожі сили. І перемелюються, ну, вони там перемелюються в таких кількостях, що абсолютно очевидно, що взяти Авдіївку – це саме політичний наказ. Я, ну, не вважаю орківських генералів якимись там геніями-стратегами, але навіть орківські генерали самі по собі не витрачали так своїх солдатів. Вони все-таки не повні ідіоти, а оскільки вони настільки по-ідіотськи їх витрачають, то пояснення може бути тільки одне – наказ згори, от, якого вони просто не можуть не виконати. Так от, власне, Авдіївка дає нам насправді найвигідніші результати зараз по всьому фронту. Нам дуже вигідно їх там настільки от, ну фактично утилізувати, знаєте. От. Але по всіх інших ділянках, де ми стоїмо в обороні, так чи інакше співвідношення в рази на нашу користь. І саме тому Буданов абсолютно правий, що от ті резерви, які в них зараз є, вони ще будуть наступати місяць-два. Вони за ці місяць-два ще десь просунуться, це однозначно.
От коли вони кидають настільки велику біомасу, ще й нормально підкріплену вартою, то ну вони просунуться. Швидше за все доведеться залишати Авдіївку. От можливо також просування на Слобожанському напрямку, хоча от за Куп'янськ ми теж будемо вже там. От Куп'янськ критично важливий, ми за нього будемо гристись. Дуже жорстко будемо гристись до кінця. В мене все ж таки є сподівання, що його вдасться все ж таки утримати. От, ну, але так чи інакше, да, бо поки що, наприклад, на Куп'янському напрямку в них з червня минулого року вони взяли одне село. От, ну, то таким темпом все ж таки Куп'янськ не береться. От, але ну, хто з нас, скільки вони туди перекинуть, наприклад, після Авдіївки, також в них, для них критично важливо зачистити наш плацдарм на лівому березі. Вони просто мріють це зробити. Для них цей плацдарм – це кістка в горлі. Вони дуже бояться, що по весні цей плацдарм стане не просто плацдармом, а стане тою точкою, з якої ми дійсно підемо на Крим. От їхні воєнкори не дарма називають ці бої, що ми називаємо просто на лівобережній Херсонщині. От ну, ми тепер стали обережні після того, яка у В'ялті вже один раз попили. От ми тепер трошки так делікатніше формулюємо. А їхні воєнкори ні, вони прямо кажуть, от всі їхні репортажі з того напрямку, вони так і називаються бої на Херсонсько-Кримському направлінні. От вони весь час, знаєте, от прокидаються і бачать перед собою оцю карту, що від наших передових позицій до перекопа 60 кілометрів. Це вже багато чим можна дістати, і в принципі і пройти можна. Тому вони дуже бояться нашого плацдарма. Вони розуміють, що всерйоз його розширяти в глибину ми зможемо по весні. Тому для них критично важливо за зиму його прибрати. І я не виключаю, що з цим снарядним голодом, що зараз, це може вдасться. Хоча самі хлопці на плацдармі, це щось фантастичне. Те, що вони там творять, це неможливо. Це от в умовах, де не можна окопатись, в умовах, де не можна зробити собі взагалі ніяких серйозних укриттів, бо там метр прокопуєш, там холодна вода виступає. От так от в цих умовах вони не просто вже 4 місяці тримаються. От, а вони розширяють плацдарм. Буквально днями він знову розширявся, тобто іде просування. Але ж наш плацдарм критично залежить від отої парасольки, яку йому робить артилерія з правого берега. От, і вже і так, насправді, на жаль, от те, що кількість прильотів по Херсонщині зросла в рази, те, що насправді іде постійний обстріл зараз правобережної Херсонщини, це саме через те, що вже не вистачає снарядів відстрілювати оцю російську арту. Раніше там було чітко, російська арта могла стрельнути, бігом розвернутися і тікати, і далеко не завжди встигала втікти. Зараз вони дозволяють собі спокійно приїхати, відстрілятися, перебазуватися, бо знають, що у нас із снарядами. Так от, власне, плацдарм також залежить від того, як довго ми зможемо протримати, власне, оцю парасольку артилерійську над ним. Тому не виключаю там різний розвиток подій, скажімо так. От. Але так чи інакше, про якісь великі прориви фронту, про якісь походи навіть на Харків, от не кажучи про Київ, точно мова не йде. А от навіть за оці просування, про які ми з вами тільки що говорили, вони платять дуже дорого. Вони платять дуже дорогу ціну, причому на всіх напрямках, до речі, в тому числі і під Кринками. От там, де навіть так, проблеми з артою, а хлопці прямо на самому плацдармі дронами стільки вибивають російської техніки, що просто любо-дорого. І в результаті от саме з цього витікає, що просунутися вони трохи просунуться за зиму, але заплатять стільки, що навесні видохнуться. От видохнуться вони за місяць, за два чи максимум може за три, це вже деталі. Але не пізніше, ніж місяці за три, вони точно видихнуться, їх наступальний потенціал зійде на нуль. Притому вони втрачають не тільки людей, вони також втрачають техніку, притому техніку вони втрачають, тут важливо що? Що вони втрачають техніку в тому темпі, який не встигає поновлювати їхня оборонка. Тобто в них кожного місяця зростає оця різниця між дебетом та кредитом. От, власне, ну, на прикладі танків елементарно. 70 приїжджає на фронт, 20 нових, 50 розконсервованих із складів. Я мовчу про те, що ті, які розконсервовані, це вже тепер Т-54, Т-55. А в радянському танкопромі оцей індекс двох цифр – це рік прийняття на озброєння. Тобто дискотека 80-х вже згоріла все, дискотека 70-х догорає, зараз активно воюють машини 60-х років, от, а на заміну вже їдуть 50-ті. От все чекаємо, коли 34-ки легендарні з'являться. От. Але тобто приїжджає 70 машин, із них 20 нових, 50, отаке от. От, але так чи інакше, ну воно їде, стріляє, танк є танк. Так от, а за цей час згорає в середньому 120.
От в різні місяці від 100 до 150, в середньому 120. І оця різниця в середньому 50 машин кожного місяця, вона плюсується. Тому на весну в них не вистачить вже ні людей, ні заліза.